Процес децентралізації в Україні підходить до свого завершення. Вже з 1 січня об'єднані громади повинні запрацювати наповну. За ініціативи керівництва Закарпатської ОДА в області започаткували виїзні конференції з новообраними головами територіальних громад. Мета – навчити працювати в нових умовах. Перелік завдань досить широкий, зокрема, реформування медичної галузі, розвиток соціальної сфери, врегулювання земельних відносин, розвиток туристичної галузі та інше. Які проблеми можуть виникнути в медичній сфері, розповів Анатолій Пшеничний, директор департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА. Каже, варто пам'ятати, що при створенні нового медичного закладу на території новоутвореної ОТГ декларації з пацієнтом лікарі повинні заключати наново. Кожен новообраний голова ОТГ вправі, це його право, створювати свій, ну не свій, а заклад охорони здоров'я на підпорядкованій дільній території. Але це в низку проблемних питань, скажімо так, підводних каменів, яких фактично вони не до кінця усвідомлюючи, що це може поставити під загрозу щодо підписання договору закладу з Національною службою здоров'я. Це призведе до, скажімо так, несвоєчасної, не в повному обсязі якісної надання медичної допомоги. Якщо створюється новий заклад і вони набирають працівників, лікарів працевлаштовують, то всі попередні декларації з лікарем, який працював в попередній установі, будуть розірвані. Повторно буде кампанія щодо підписання декларації уже з новою юридичною особою. З 1 січня 2021 року повинна запрацювати нова вертикаль із надання соціальних послуг. З 1 січня у зв'язку із переформацією кількості районів на території Закарпатської області, фактично ці послуги мають надаватися на рівні кожної територіальної громади. Тобто, якщо у нас на сьогоднішній день є 13 районних територіальних центрів, то з 1 січня вони фактично припиняють свою діяльність і на території відповідної ОТГ, де розташований територіальний центр соціального обслуговування, він переходить відповідно на утримання тієї чи іншої об'єднаної територіальної громади. Всі звернення соціальних питань прийматимуть представники об'єднаної територіальної громади та у цифровому форматі передаватимуть для ухвалення рішень до відповідних органів виконавчої влади. Першочергове завдання – організація прийому документів на призначення державних соціальних гарантій від мешканців громад. Буде в нас перехідний період січень-березень, протягом якого має територіальна громада здійснити підключення до програмного комплексу державного, який наступного року має бути безкоштовним, і налаштувати відповідно для того, щоб приймати від людей заяви, їх переводити в електронну справу і передавати в районне чи міське управління соцзахисту для призначення державних допомог. Кожній ОТГ також доведеться створити службу у справах дітей як юридичну особу. В нових умовах відповідальність за кожну дитину, позбавлену батьківського піклування, перекладається з адміністрації вже на рівень ОТГ. Зараз всі питання ведення особових справ дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей, які в складних життєвих обставинах, передаються на рівень ОТГ. Прийняття рішень про надання статусу дитини-сироти, дитини, позбавленої батьківського піклування, якщо це раніше було рівень райдержадміністрації, передається на рівень об'єднаної територіальної громади. Визначення майнових прав, прийняття рішення, закріплення права власності за дитиною – це теж буде зараз рівень об'єднаної територіальної громади. Врегулювання потребуватимуть і земельні відносини. Вже зараз виникло багато незрозумілих моментів у представників ОТГ. Земля сільськогосподарського призначення, яка була в державній власності, передається до комунальної власності на підставі указу президента, також постанови Кабміну про деякі заходи щодо прискорення реформи у земельних відносинах. Незрозуміло було те, що вони вважали, що передаються всі земельні ділянки, але насправді передаються тільки сформовані земельні ділянки. Передача інших земельних ділянок буде здійснена у разі прийняття законопроекту 2194, який не пройшов зараз друге читання і відкладений на повторне друге читання. Існують і перспективи для розвитку туристичної галузі. Кожна громада повинна визначити свої пріоритетні напрямки. Є багато моментів, які виникають, і ті ж грантові програми, де вони можуть залучати кошти на привабливість, на розвиток інфраструктури. А разом з тим у них є існуючий потенціал, існуючі ресурси та потенціал, які треба розвивати. Разом з тим будемо наголошувати про особливості сталого розвитку території, щоб для майбутніх поколінь зберегти ландшафти, пам'ятки архітектури, природи, культури. Не варто забувати і про розвиток транскордонного співробітництва, залучення грантових коштів та участь у різноманітних проєктах.
Це будуть проекти, які фінансуються Державним культурним фондом. Це можуть бути проекти, які фінансуються Європейським Союзом, які фінансуються нашою державою, які саме, як вони можуть це написати і куди вони можуть звернутися. Це все ми сьогодні їм розкажемо. Ми хочемо навчити голів ОТГ, що це можна написати проект. Проект пишеться, є спеціальна схема, як вона пишеться, куди вона подається, в які терміни подається і куди вони можуть звернутися. В умовах децентралізації існує необхідність підготовки фахівців для практичного застосування нових форм і методів управління в різних галузях. Головна ж мета – формування ефективного місцевого самоврядування і підтримки повноцінного життєвого середовища для громадян.